Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Гість нашої програми Віктор Петров, лікар-інфекціоніст, кандидат наук. Сьогодні ми з ним будемо говорити про менінгококковий менінгіт. Дізнаємося, що це таке. Доброго дня. Добрий день. Радий вітати вас. Розпочнемо одразу. Що це за захворювання таке? Менінгококковий менінгіт – це є захворювання, яке є таким головною болю і кошмаром, можна сказати, для будь-якого педіатра, який практикує на первинній ланці. Для будь-якого сімейного лікаря і навіть для дитячого інфекціоніста. Тому що від менінгококового менінгіту помирають люди як дитячого віку, так і дорослого віку, і старечого віку. Збудні хвороби – це є нейсерія менінгітів. Це є такий мікроорганізм, який зазвичай поширюється від хворої людини до здорової повітряно-краплинним шляхом. Тобто особа, яка контактує з вами ближче, ніж 2 метри, і вона є інфікованою, вона потенційно може інфікувати іншу особу через повітря. Якщо повітря у приміщенні не змінюється, якщо це закрите приміщення, то ризик інфікування зростає. Найбільш такою групою ризику, найбільшою, це є все ж таки дітки дошкільного та шкільного віку, які мають в колективі яких може зустрічатися здоровий вірус або бактеріоносій. Носії бактеріальної цієї інфекції, вони зазвичай не хворіють і не мають ніяких симптомів, окрім нежиті. Тому дуже часто, кожні 3-4 роки, коли кількість цих здорових бактеріоносіїв зростає циклічно, виникає той чи інший спалах менінгококової інфекції, який, на жаль, виник у 2017 та 2018 році в Закарпатській області. І в декількох навчальних закладах в місті Ужгороді, а також в місті Мукачеві були реєстровані випадки менінгококової інфекції. Чим небезпечне це захворювання? Тим, що його неможливо передбачити, як воно буде перебігати, це раз. А по-друге, неможливо його по якихось симптомах первинних, ранніх, віддиференціювати від простої застуди. Яка, наприклад, може будь-яка застуда і менінгококова інфекція має однакові симптоми. Підвищення температури, болі в горлі, нежить, головокружіння, слабкість і якусь таку ломоту, астенізацію. Варто пам'ятати, що кваліфіковані лікарі при виявленні висипання у осіб, які хворіють, вони можуть уже віддиференціювати цю хворобу. Але також потрібно пам'ятати, що хвороба має декілька проявів, або точніше декілька форм. Зокрема, це може бути генералізована форма, яка дуже серйозно загрожує життю будь-якої особи, яка хворіє. І до цих генералізованих форм відноситься менінгококцемія, така назва, і менінгококовий менінгіт, який перебігає з ураженням оболонок центральної нервової системи головного мозку. Менінгококцемія, на відміну від менінгококового менінгіту, це, по суті, є сепсис. Це є ураження крові всього організму оцим от збудником. З таких більш простих форм захворювання це є менінгококовий назофарингіт, коли вражаються тільки верхні дихальні шляхи, які, по суті, симулюють ангіну, фарингіт, запалення горла, нежить і просту застуду. Вони не становлять ризику для життя людини, але становлять ризик для інфікування інших осіб. Тому що люди, які мають носійство цього збудника або хворіють на таку форму, вони зазвичай можуть інфікувати величезну кількість людей навколо себе і від цього можуть загинути ті, хто найслабший. Наприклад, дітки з хворобами якимось, наприклад, діти, які не мають щеплень, наприклад, ті особи, які просто схильні до цього захворювання. Дуже цікавим є епідеміологія захворювання. Тобто, хто хворіє і чому це відбувається. Власне кажучи, є певний розрахунковий метод, який дозволяє оцінити, що, наприклад, місто Ужгород на 130 тисяч населення по статистичним даним, по розрахунковим даним Всесвітньої організації охорони здоров'я орієнтовно реєструється від 2 до 8 тисяч осіб, які можуть мати носійство цього збудника і не хворіти.
При тому, якщо, наприклад, аналізувати випадки, які відбулися в Ужгороді і в Закарпатті в 2018 році, тобто цього року, ми маємо декілька генералізованих форм, декілька менінгітів, які були госпіталізовані в інфекційну лікарню, і, на жаль, не всі з них видужали. Тобто є серед цих здорових носіїв, які не мають хвороби, велика кількість тих людей, які можуть мати через якийсь час генералізовану форму, або інша проблема – це коли вони інфікують інших людей, які гинуть від цієї хвороби. Чи можливо на це вплинути якимось чином? Досить важко, оскільки вакцина від менінгококової інфекції, вона має містити від 4 до 5 штамів або серотипів цього збудника, які дозволяють захистити організм від цього захворювання. Варто пам'ятати, що це щеплення не можна робити до 9 місяців, тобто тільки з 9 місяців можна робити, і після 2 років щеплення виконується у будь-якому віці, ну, рекомендовано це до 55 років виконати, всього-навсього один раз. Ті збудники, які найбільш небезпечні, це в першу чергу збудники типу Б, С і збудники типу А. Вони менш епідемічно реалізовані, однак існують препарати, які дозволяють захистити організм від цієї небезпечної інфекції. Зокрема, це є щеплення, яке вводиться в дельтовидний м'яз, тобто в внутрішньомізева ін'єкція, яка дозволяє захистити від менінгіту, який викликається менінгококковим збудником, да, або менінгококковою бактерією. В першу чергу варто назвати, що це штами А, це штам С, це штам Y і штам W135. Вакцини, які містять окремі штами, наприклад, NaysVac-C, вона тільки від типу С, і Баксера, це є вакцина від менінгококового менінгіту типу Б, вона, на жаль, в Україні не так доступна, як би цього хотілося. Є батьки, які цю вакцину купляють, приїжджають до свого педіатра, який їх спостерігає, і просять його ввести цю вакцину для захисту дитини. Тому що одна ін'єкція рятує від смерті. Тобто це дуже важливо пам'ятати в плані профілактики. Також є профілактика, яка пов'язана з тими заходами, які проводяться у випадку, коли когось виявляють хворим. Ну, наприклад, ми оцінюємо, наприклад, загальноосвітню школу, в якій виявили одну особу з цим збудником. Це може бути вчитель, наприклад, чи це може бути дитина, неважливо. Якщо виявляється збудник, таким чином ми повинні обстежити всіх контактних, а це дуже часто буває 2-3 класи дітей, ми обстежуємо і серед них теж виявляємо когось або з носійством, або з хворобою. Добре, коли це робиться завчасно, коли у нас є час робити профілактику вже постфактум, коли є можливість, наприклад, виконати антибіотикотерапію, в даному випадку вона буде працювати на 5-6 днів, там до 7 днів ми виконуємо антибактеріальну терапію певними препаратами, але їх призначає виключно лікар на основі чутливості, на основі тих даних, які в нього є по бактеріологічному дослідженню. Також дуже важливим є моментом – це діагностика рання хвороби. Вона буває бактеріологічною і серологічною, коли, наприклад, дослідження робиться з носа і з горла для того, щоб виявити цей збудник. Варто пам'ятати, що він є надзвичайно слабким у навколишньому середовищі. І якщо, наприклад, матеріал неправильно зібраний, або зібраний завчасно, або зібраний з таким чином, що, наприклад, він переохолодився чи перегрівся, цей збудник загине, і цей результат дослідження буде абсолютно неефективно. Тобто потрібно ще правильно зробити самоомірення? Це дуже важливо. Дуже важливий людський фактор в даному випадку, тому що від людського фактору, від того, як транспортуються ці біологічний матеріал, як він відбирається, від кого він відбирається, важливо, чи буде виявлено це. Чому це вкрай важливо? Тому що ми втрачаємо в середньому в рік
від 5 до 10 осіб смертельних випадків від мінінококової інфекції просто із-за того, що вона невчасно діагностована, невчасно виявили цю людину, яка хвора, невчасно надали їй допомогу. Це є питання і медичного характеру, і соціального характеру, бо не всі люди звертаються. Але навіть ті, що звернулися, не мають 100% гарантії, що їх обстежать ідеально і буде виявлено вчасно цей збудник. Це, нагадую, небезпечно в тому разі, коли мова йде не про назофарингіт, запалення верхніх дихальних шляхів, а коли мова йде про запалення мозкової оболонки, коли йде мова про оцю генералізовану форму, яка уражає весь організм. І тут є певні такі маркери або червоні прапорці, я їх називаю, які треба знати кожній особі. Якщо, наприклад, у дитини чи у знайомого, в дорослих є симптоми, наступні, які я озвучу, треба бути уважним в плані мінінококової інфекції. Симптом номер один – це якщо постійне відчуття тошноти, блювання, відчуття нездужання загального, головокружіння, яке не полегшується після того, як людина, наприклад, виблювала або в неї відбулося очищення шлунку. Якщо цей стан не полегшується, це означає, що це блювання може мати центральне походження. Тобто це йде від тиску в черепній коробці. Тому цей симптом є досить таким показовим. Якщо є гарячка, яка важко збивається, яка не схожа на той стан, який був раніше, і матір або батьків щось насторожує в поведінці дитини, це потрібно так само виконати. Якщо є порушення свідомості, наприклад, дитина постійно спить, не прокидається, не реагує на якісь подразники, чи оклик, чи температурні впливи. Знаєте, як у нас інколи холодними руками приторкнутися можна, щоб людина прийшла до себе. Дитина не реагує на рухи батьків, на тормошіння. Це означає, що це вже є розлад свідомості певного типу, і це означає, що треба терміново звернутися за лікарською допомогою. І саме такий простенький симптом, який легко виявити, це є наявність висипання. Висипання є дуже-дуже специфічним, яке легко відмітити. Це є маленькі синячки або маленькі крововиливи у вигляді зірочок, які дуже часто є поодинокими. Тобто це може бути на сідничках, може бути на спині, на черві, на обличчі, на пальчику, на вушкові. Будь-де виникає таке висипання, яке виглядає в виді зірочки, в виді такого синячка, яке називається менінгококцемією, коли виникають оці такі патогномонічні, типові для мінінгококової інфекції висипання. Що це таке? Це є зони некрозу. Тобто, коли таке висипання з'являється, ризик для життя максимальний. Тобто, рятувати потрібно людину за години. Не відкладаючи це, а негайно, якщо таке виявляється, потрібно терміново звертатися до чергового лікаря, сімейного, педіатра, інфекціоніста, неважливо, але щоб це медичний працівник оглянув і заспокоїв або зробив необхідні заходи для порятунку життя. Ці некрозики, вони по суті є місцем розмноження цих бактерій в шкірі. І на тому місці, де є ці висипання, у майбутньому, через декілька днів, виникнуть такі відмирання тканини, такі гнійники, які потім приведуть до формування рубців. Тому закликаю, якщо є такі висипання, є такі синячки, які не можуть бути пояснені ніяким способом травматизму, дитина не вдарилася чи дорослий, є підвищені температури і ці висипання, потрібно негайно звернутися за медичною допомогою і за короткий термін часу, за години буде введена антибіотикотерапія, гормональна терапія і вдасться врятувати дитину чи дорослого. Віктор Олександрович, повернемося з вами до того. Ви казали, що спалахи саме менінгококової інфекції були на Закарпатті минулоріч. Вакцинувалися люди, діти, дорослі чи активно в цей період? І взагалі вакцина від неї є в Україні обов'язковою або все ж таки рекомендованою? Вакцина є рекомендованою. Обов'язковою вона не може бути, оскільки вона не є дуже дешевою. На жаль, у нашій країні вона не є обов'язковою. У наших сусідів вона є обов'язковою, особливо від типу С, тому що його легко елімінувати. Уявіть собі, якби все населення мало захист. Тобто цієї інфекції би просто не було, вона би була ліквідована остаточно. В
наших умовах вона є рекомендованою, її потрібно придбати самостійно. Однак, я нагадую вам, що якщо дитині є 9 місяців, можна робити одне щеплення і через місяць-два друге. Якщо дитина має вже більше 2 років, і від 2 років до 55 потрібно ввести тільки один раз це щеплення. Які взагалі існують препарати від цього? Є препарати, які містять у своєму складі 4 штами. Це є препарати Менвео, Менактра. Є препарати, які містять тільки тип С, це є Нейсвак С. Є препарати, які містять тип Б, це Баксера. Значить, у даному випадку батьки можуть вибирати собі разом з фахівцем те щеплення, яке би вони хотіли виконати. Варто пам'ятати, що це щеплення робиться тільки здоровим дітям, тільки здоровим дорослим. Хворій людині робити це щеплення не можна. Ми повинні виконати це щеплення тій особі, якій ми не нашкодимо, якій ми не зробимо ніяких проблем цією прививкою. Так? Вакцина полісахаридна, вона містить у своєму складі багато компонентів, однак вона дуже легко переноситься і дає потужний, стійкий імунітет по відношенню до цієї хвороби. Закарпатську область станом на 2017-2018 рік надійшло орієнтовно не більше 100 доз вакцини на весь 1,5-мільйонний регіон. Ви можете собі уявити, наскільки це мала кількість вакцин, із яких я особисто виконав, і фахівці, які працюють під моїм керівництвом, ми виконали десь левову частку цих всіх вакцин. На жаль, така ситуація, що їх немає де взяти, і з ними є суттєвий дефіцит. Тому ті батьки, які цікавляться, вони повинні це питання вивчити ґрунтовно і захистити себе і своїх рідних, якщо є така можливість. Пам'ятаємо, що ця хвороба небезпечна від народження і до смерті. Тобто ті люди, які не мають щеплення, вони потенційно можуть захворіти і можуть перехворіти на цю хворобу. Розкажіть, будь ласка, ще про ускладнення, які можуть бути внаслідок цієї інфекції. Ну, якщо так пощастило, що після генералізованої форми нам вдається врятувати людину і вона виживає, тоді можуть бути розлади центральної нервової системи. Дуже часто ми реєструємо випадки, коли ураження центральної нервової системи, вони лікуються місяцями, а інколи роками після перенесеної хвороби. Нам необхідно пам'ятати, що краще не хворіти, але якщо таке сталося, то потрібно бути тривалий період часу під наглядом, і інфекціоніст разом з неврологом майже від 3 до 6 місяців спостерігає цю людину, не дає їй можливості порушувати режиму, дає рекомендації стосовно відновлення нервової системи після хвороби і реєструє віддалені наслідки. Також потрібно пам'ятати, що якщо, наприклад, ми говоримо про менінгококовий менінгіт, менінгококцемію, то ті ділянки, які я вам розповідав про некрози, вони зазвичай лишають кілоїдні рубці. Тобто, якщо це було на пальчику, то цей пальчик може не розгинатися. Якщо це було на вушкові, то може бути необхідність ампутації частини цього рубця, або воно буде косметичний дефект становити. Це теж є певний механізм реабілітації. Якщо це є на шкірі, то там досить такий грубий, негарний рубець може бути, який заживає, і він може пошкоджувати там ті органи або судинки, які поряд з ним перебігають. Часто у нас є ураження вух, а також сенсорних систем, коли ми реєструємо погіршення зору, погіршення слуху, погіршення відчуття шкірою або якихось таких сенсорних порушень. Також мусимо відмітити, що є і випадки тривалого носійства, коли, наприклад, нам вдається врятувати людину, але не вдається повністю елімінувати або видалити збудника з організму. І вона продовжує заражати інших людей, тому що неможливо її очистити. По профілактиці, яка необхідна в такому разі, ми також маємо цілу стратегію розробити, оскільки, наприклад, при виявленні назофарингіту або ураження верхніх дихальних шляхів з цими гнійними нашаруваннями або з гнійною доріжкою, яка йде по задній стінці глотки, це означає, що ми цю людину обстежуємо на менінгококову інфекцію. Якщо виявляється позитивний результат, нам потрібно пролікувати цю людину, щоб вона не поширювала інфекцію. На жаль, така ситуація сталася в одній із шкіл міста Ужгорода, де викладач була інфікована
вона була інфікована і не по своїй вині вона мала певне поширення цього збудника серед учнів, з якими вона працювала. І такі випадки, вони, на жаль, реалізуються тільки внаслідок того, що в нас відсутня активна диспансеризація. Тобто дуже часто довідки по медоглядам можливо придбати. Ви знаєте, що це не є секретом для наших громадян. І така ситуація, вона насправді є критичною, тому що ці санітарні книжки, вони не просто так придумані. Санітарні книжки придумані і накази їх розроблені для того, щоб захистити дітей, захистити людей, які працюють і мають ризик інфікувати. Наприклад, я лікар, можу інфікувати своїх пацієнтів, і я повинен мати медогляд раз у півроку чи раз у рік для того, щоб мене перевірити на носійство якихось збудників. Це дуже важливо. І якщо ці фактори будуть дотримуватися, то швидше за все ризику захворювань у нас буде менше. Однак варто пам'ятати, що кожні 4 роки загострення ситуації з менінококовою інфекцією буде відбуватися. І ми будемо втрачати частину громадян, які, на жаль, загинуть від цієї хвороби, оскільки інколи буває пізно надавати допомогу, інколи буває пізно лікувати. Тому таке може бути побажання і така рекомендація, в першу чергу, бути уважними до свого здоров'я. Якщо є можливість і фінансова, і організаційна зробити ці щеплення від менінгококового менінгіту, особливо школярам і особливо діткам, дошкільнятам, які в садочку навчаються, особливо викладачам, які працюють з дітьми. І таким чином ми могли би захистити величезну кількість населення від цієї страшної хвороби і захистити їх від імовірної смерті, якщо інфікуються вони цією хворобою. Також можна відмітити, що ця хвороба є вилікованою у більшості випадків. Питання тільки в часі звернення. Тому батькам уважним бути, врахувати ці симптоми, які загрожують життю. Це втрата свідомості, це порушення свідомості дитини, відсутність активного контакту дитини, блювання, яке не полегшує стан, і головні болі, висока гарячка, висипання оці синячками з такими типовими для менінгіту критеріями. В такому разі, якщо швидко звернутися за медичною допомогою, то ця допомога буде надана ефективно і швидше за все, все пройде добре. Дякую вам за таку цікаву та пізнавальну головну розмову. Нагадую нашим глядачам, у нас в гостях був Віктор Петров, лікар-інфекціоніст. Сьогодні ми говорили з ним про менінгококову інфекцію. Тож бережіть себе і будьте здорові. Побачимось на телеканалі М-Студіо.